А в Лас-Вегасі триває одне з найбільших шоу-інновацій у світі – міжнародна виставка споживацької електроніки. Чим дивують відвідувачів і які гаджети вже незабаром можуть з'явитися у наших оселях, знає Анна Філь. Понад 4 тисячі компаній і майже 200 тисяч відвідувачів. Щорічна виставка електроніки у Лас-Вегасі задає тон інноваціям на весь наступний рік. Нині в тренді штучний інтелект і 5G-технології, а ще механічні помічники для звичайних громадян. Ера роботів для нас починається сьогодні. В Азії вони на ринку вже давно, але для США це досі дивина. Однак, я думаю, вже завтра експонати з цієї виставки з'являться на полицях супермаркетів, у готелях, ресторанах і в оселях американців. Роботи, які танцюють, навчають дітей, допомагають відновитися після операції, і навіть такі, що приносять туалетний папір, куди треба. Французькі розробники пішли ще далі і змайстрували безпілотний міні-автомобіль для доставки їжі. Випробувати його планують найближчим часом у Китаї. Ми хочемо зменшити вартість доставки на короткій відстані, наприклад, від кафе додому. Зараз ціни непомірно високі. Наш робот недорогий у виробництві, обладнаний електричним двигуном і зараз може доставити до 20 обідів. А на інших стендах готують кулінарну революцію. Частують відвідувачів м'ясними делікатесами без м'яса. Пропонують котлети і сосиски, виготовлені з рослин. Смакує як свинина? Майже. Рецепти бургерів без м'яса розробники запропонували мережам ресторанів швидкого харчування. Продавати їх почнуть у 5 американських штатах наприкінці січня. Наша мета – знайти замінники для будь-якого м'яса тварин, щоб його припинили вживати в усьому світі. За цими технологіями – майбутнє. Пропонують тут інновації і для чотирилапих. Наприклад, японські винахідники показали розумний костюм для собак. Прилад вимірює серцевий ритм хвостатих і показує, який у песика настрій. Розробники кажуть, девайс допоможе господарям краще розуміти своїх улюбленців. Технологічні компанії хизуватимуться кращими досягненнями до 10 січня. І найбільше сподіваються на те, що представлене у Вегасі не залишиться тільки у Вегасі. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.